нас вже на зв'язку є народний депутат України Григорій Шверк. Пане Григорію, доброго вечора. Добрий вечір. От давайте поговоримо з вами про те, що не був затверджений так склад Центральної виборчої комісії. Продовжуються консультації. На вашу думку, от чому консультації мають продовжуватись, можете якось пояснити? Ну, я трохи змінив би формулювання. Те, що не був затверджений, він навіть не затверджувався, не був внесений в порядок денний. І наразі сьогодні його і не мало бути в порядку денному. Очікували, що це буде завтра. І очікували, що останні консультації щодо цього приводу будуть сьогодні, ну, тривати і завтра, і фракції домовляться. Але сьогодні була нарада у керівника парламенту, і я так розумію, що не дійшли згоди щодо остаточного вирішення питання, бо головна проблема в тому, що наразі в списку кандидатур є 14 людей на 13 вакансій. Це дуже нервує людей з інших фракцій, бо кожен може очікувати, що саме його кандидатура не набере необхідної кількості голосів, і найякіснішим було б рішення все ж таки, щоб в тому списку, який буде виноситися на голосування, було лише 13 осіб. Тому Андрій Парубій, він зазначив про те, що зараз немає так алгоритму, як визначити от 13 з 14 осіб. Тут питання, власне, чи цей механізм не був розроблений, чого цього алгоритму немає? Ну, я не можу там чітко відповісти на це питання. Я не знаю, хто займався цим питанням. З моєї точки зору, має бути узгоджена позиція всіх керівників фракцій, всіх фракцій щодо того, як має пройти голосування. Або буде 13 осіб в списку, або буде 14, буде зрозуміло, що всі будуть голосувати за 13 таких-то кандидатів, і хтось один не набере необхідної кількості голосів. Про це має бути відомо і домовлено до того, як буде голосування. Здається, не домовились ще. Я думаю, може, ще завтра домовляться, але не дуже в цьому впевнений, скажімо так. Тут є ще одна проблема, пов'язана з тим, що все ж таки деякі фракції розглядають обрання ЦВК, це кроком, можливим кроком до дострокових парламентських виборів. Я очікую, що ніяких дострокових парламентських виборів не буде, але все ж таки цей крок трохи налякує ті фракції, які не дуже хочуть, щоб ці дострокові вибори були. Тому дякую вам, пане Григорію, за те, що долучились та висловилися. Для вас, шановні телеглядачі, нагадую, що з нами на зв'язку був народний депутат України Григорій Шверк.